Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про досягнення дніпровських спортсменів у фехтуванні на шпагах. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 Михайло Краснюк та Марія Середа. Вітаю вас. Вітаю. Доброго дня. Хочу спершу дізнатися про те, як ви почали свій спортивний шлях, коли, скільки вам було років і з чого саме. От, пан Михайло, давайте з вас почнемо. Ну, мені було десь 12 років. Я прийшов у судішор номер 6. І я спочатку прийшов на дзюдо. Я спочатку тренувався на дзюдо, а потім через рік мені сказали, що я маю великий зріст. І ще сказали, що мені більш підійде безконтактний вид спорту, і я перейшов до фехтування. Потім я тренувався під керівництвом Леонової. Потім був переведений до Сергія Миколаєвича Комарова та Маркіної Ольги Олександровни для підвищення кваліфікації. І ну, зараз я тренуюся у Комарова та Нікішина. Все фехтування вже, так? Дзюдо залишили там, в юному віці, так? Марія, ваш життєвий шлях? Мені було 12 або 11 років, я не пам'ятаю, коли мене привели на фехтування. Я спочатку займалася гімнастикою, і це був зал, котрий знаходиться поряд з нашим залом, і нас побачив тренер і каже, що давайте спробуйте на фехтування. Мама каже, так, давайте. І ось так щось я і прийшла. І я наразі тренуюсь у Сергія Миколаєвича Комарова та тренувалася у Ольги Олександрівни Маркіної. Ось так, і з гімнастики у фехтуванні, і з дзюдо у фехтування, життя так склалось, розпорядилось. Чим для вас особливий цей вид спорту? З чим він важливий, можливо, чим він відрізняється від інших, в чому його родзинка? Ну, я вважаю, що для мене, ну, будь-який вид спорту, але особливо фехтування, це як спосіб якось виразити себе або якось проявити свої якісь качества та, ну, завести багато нових знайомств, бо це як-ніяк комунікація. Все ж таки, в мене є, ну, досить велика кількість друзів з різних країн, з різних міст. І я цьому дуже рада. Ось така ще велика комунікація. Ну, так, Михайло? Так, я вважаю, ну, по-перше, це суспільство, це комунікація з людьми. По-друге, це те, що спорт – це теж є прикладом самовираження. Потім, ну, як і ще це є єдиноборством. І воно що дає? Ти виходиш проти суперника, і він, ну, майже такий же, як ти. Ти повинен просто там на тонкому рівні розуміти, як його можна виграти, де обіграти і так далі. Відчути, прощупати, так, суперника. Так, так, так. І всі, і що саме цікаве, коли йде високий рівень, то всі вміють там робити якісь елементи. Там колоти в руку і так далі, робити там флеш, випад. Але на високому рівні ти перемагаєш тільки завдяки тому, що ти, можна сказати, умніший. Як ти це зробиш, як ти це обдумаєш, як ти це обіграєш, як будеш настраювати себе перед змаганнями. Це дуже допомагає, тому що коли ти, скажімо так, робиш проєкцію на реальне життя, то тобі легше потім по життю. От такі лайфхаки, дякуємо, що поділились. Марія, от які вимоги до цього виду спорту? Ви зазначили зріст, так, потрібен. Вас побачили як рослу, так, дівчинку, і вже взяли цей спорт. Які ще вимоги до цього спорту? Ну, зріст – це не обов'язково. Є також низенькі фехтувальниці, фехтувальники. Це як залежить від того, як ти можеш цим справлятися. Так, потім потрібна ще швидкість, обов'язково координацію треба, якщо в тебе її немає, треба її розвивати, або якщо вона на низькому рівні. Також потрібні навички комуніціювання, бо це ж важливо дуже. Ось, і взагалі-то слухати тренера треба. Так, слухати і робити те, що говорять. Чи є у вас кумири у цьому виді спорту?
Ну, наш, не знаю, особливо мій кумир тренується зі мною або тренує в одному залі, це Богдан Нікішин. Мені дуже подобалось та подобається його фехтування і те, як він тренує дівчинок, котрі зараз будуть їхати на Олімпіаду. І взагалі він дуже мені допомагав перед тим, як я готувалася до якихось міжнародних стартів або до чемпіонату Європи. Він мене заспокоював і як наставник наставляв. Так, Михайло, чи у вас є кумир? Ну, в мене теж. Коли я займався фехтуванням, коли був малий, то у нас був єдиний там фехтувальник там з великої літери, це Богдан Нікішин. Нам всі тренери, його так подавали, ось Богдан Нікішин. Ну, тому тут не було іншого випадку. Тут, як ти не подивився, у тебе буде кумір Богдан Нікішин. Це по-перше. Ну, по-друге, так, дійсно, я пам'ятаю, я багато там розумів, от би працювати там з Богданом Нікішином, там отримати від нього уроки. Ну і зараз, скажімо так, маю честь бути його учнем. Михайло, ви були на чемпіонаті Європи з фехтування на шпагах серед молоді, місто Анталія, Туреччина, і там зайняли, щось здобули. Розкажіть про це, про цю участь, будь ласка, як ви туди потрапили, що здобули, як це пройшло для вас? Ну, скажімо так, був дуже натягнутий відбір, тому що треба було відібратися на ці змагання на чемпіонат Європи, і ми з моїми конкурентами там нос-нос йшли, там різниця у нас у очках була там десь 1-2 бали. І тому дуже, дуже напружено було. А коли потрапив на змагання, я програв п'яті у особистому заліку. А потім, коли ми фехтували у команді, ми спокійно виграли італійців, там де й був цей п'яті. А потім майже виграли Францію, програли в один укол буквально, і зайняли, вигравши Швейцарію, наше бронзове третє місце. Ось так. Чи брала участь Росія в цьому чемпіонаті? Росія не брала участь у цьому. Розуміло. Ви привезли медаль за третє місце, так? Так, так. Так. Марія, ви також у нас зі здобутками. Розкажіть, будь ласка, от в травні в Києві пройшов чемпіонат України з фехтування на шпагах серед молоді Ю-23. Як це було, як до цього готувались, як дійшли і що там було? Ми готувалися з дівчинками, ми були на зборі та також тренувалися вдома під керівництвом наших тренерів, котрі нам допомагали. Та приїхали, думаємо так, треба дівчатки зібратися, треба дійти до п'єдесталу як мінімум, а там вже і за перемогу боротися. Ось так воно і сталося, що ми поступилися у декілька уколів команді Києва і таким чином здобули друге місце. Це теж, я вважаю, непоганий результат. Покажіть свої медалі. Ви ж з медалями сьогодні прийшли, так, здобутки. Ми маємо пишатися нашими спортсменами. Дякую. 18 червня під час особистих змагань на чемпіонаті Європи українська шпажистка Олена Кривицька не залишила жодних шансів екс-росіянці, яка з 2017 року виступає під прапором Грузії, а після поєдинку, який завершився беззаперечною перемогою в 15-9, відмовилася потиснути їй руку. От ви як спортсмени, так, розкажіть, як прокоментуєте цей вчинок і чи були, можливо, у вас якісь схожі ситуації? Ну, я вважаю, що Олена зробила правильно, тому що вона відсалютувала, тобто вона проявила якусь спортивну повагу, не пожала руку, бо це дозволено зараз так робити. Вона відсалютувала суперниці, вона відсалютувала рефері. Та повернулася та пішла. Але я вважаю, що росіянка зробила не дуже, не те, що не дуже, взагалі залаяла Олену, та там чутно навіть наш тренер каже, що це за слова такі, бо я вважаю, що це як мінімум, що це не спортивний етикет. Так. Михайло, як ви прокоментуєте? Ну, по-перше, я вважаю, що це не етично і теж лаятись на весь зал, і коли всі це чують, і ще, я не розумів, там Кривицька її виграла там 15-9. І ось вона там на останній укол почала щось там розказувати. Якщо там був рахунок 14-15, там можна щось там сказати, що там присудили, не так. А тут 15-9.
І тому я вважаю це неетичним. І що я хочу сказати? Ну так, типу, Кривицька зробила все правильно. Вона дала салют, салют судді, салют своєму супротивнику, тобто є якась повага. Що не можна сказати про іншу сторону? Ось так. Дякую вам за вашу позицію, за підтримку України. Особисто ваші от змагання як оцінюються? На що зважають судді? Можливо, якісь поради дають, в чому вам ще підтягнути якісь свої навички спортивні? Будь-які поради нам має давати та дає наші особисті тренери та, можливо, якісь там головні тренери зборної, якщо ви в них стоїте. Сам процес змагань проходить як кубкова система, але це після першого туру. Перший тур – це у вас там 7 людей у групі, та ви кожен між собою фехтуєте. Потім з'являється рейтинг, і за цим рейтингом вже складається сетка. Так, ну і взагалом то все. Є загальні правила, по котрим суддя має вас судити, і ці правила не мають порушуватися. Дякую. Михайло, хотіли щось доповнити? Ну так, є правила ФІЄ, які є у вільному доступі, і всі повинні їх розуміти, знати. Є там не деякі нюанси, але спеціально цих тренерів міжнародного, там українського класу їх там збирають, їх навчають в цьому. Є семінари з цього приводу. Ну, а з приводу підтримки тренерів, ну, коли ми були в Анталії, то там не тільки мій тренер типу, мене підтримував, але й вся наша українська делегація. Вона приїздила, там Сабля, Рапіра, вони приїздили, підтримували. Тобто ми були всі одним цілим. Це дуже цінно та важливо так, цілим, для спортсменів. Так. Ви сьогодні з нагородами. Розкажіть, що саме ці нагороди дають для вас в подальшому? Ну, для мене, по-перше, ця нагорода – це якось доказати самі собі та, можливо, тренеру, що я можу, та я на це заслуговую, що я можу якийсь результат показувати, це не якийсь там взагалі-то результат. І це мотивація на майбутнє, щоб було, можливо, або більше, або якийсь навіть кращий результат, бо це дуже важливо. Так, Михайло, ваша медаль з кубку, з чемпіонату Європи. Да, так, з чемпіонату Європи. Ну, по-перше, вона дає впевненість, тому що була пророблена якась робота, ну, її було багато, і не було результату майже весь сезон. І це, ну, це надихає, це реально надихає. По-друге, що це дає? Ну, це тільки перша ланка, можна сказати. Далі ще я маю надію, у нас з Марією будуть ще медалі і по вищого рангу. З нетерпінням будемо чекати так на нові результати. Загалом в вашій колекції, можливо, скільки вже є медалей, які здобутки, якими нагородами найбільше пишаєтесь? Ну, я найбільше пишаюсь, можливо, своєю найціннішою нагородою – це теж чемпіонату Європи, бо ми з дівчатками теж у командному заліку виграли. Ось, але також ще з різних етапів Кубку світу. В мене теж є медалі там за перше, за друге, за третє місце. Я вважаю, що це теж дуже все класно, важливо і мотивуюче. Дійсно, досягнення. Скільки маєте вже таких медалей? Ой, якщо чесно, я залік не веду, але, ну, я думаю, приблизно кількість. Трохи більше 10, можливо, але це взагалі, типу, і по Україні, і міжнародні змагання, все. Так, Михайло, у вас ще є? А можна питання ще раз? Які здобутки маєте, які медалі, нагороди, які найцінніші для вас? Я хочу виділити три медалі, які для мене є найважливішими. Це перша медаль – це дійсно чемпіонат Європи. Це, можна так сказати, для мене найважливіша медаль. Потім у 22-му році я став бронзовим призером Женевського сателіту по-дорослим. Це, ну, більш вищий ранг. Цим пишаюсь. І пишаюсь ще тим, що я став теж у 22-му році чемпіоном України по молоді.
Ось такі дійсно є чим пишатись наші Дніпропетровщині такими прекрасними спортсменами і вашими здобутками. Молодці. І над чим працюєте зараз? До чого готуєтесь? Чи є подальші плани в цьому спорті? Можливо, якісь особливі тренування зараз у вас відбуваються? Особливих тренувань якісь немає, але наразі я готуюся до наступного сезону, котрий буде починатися з вересня. Я вийшла у нову вікову категорію, це U20. І для мене це дуже важливий початок або якийсь новий етап в моїй кар'єрі. І в мене, звісно, у планах потрапити у збірну і теж ще раз поїхати на Європу або на світ. І так, це тренер та мій тато, дякую їм, допомагають мені замотивувати мене і щоб я працювала далі. Так, Михайло. Ну, я зараз теж у мене йде підготовка до наступного сезону. Там, якщо казати про плани на цей сезон, я теж виходжу у нову вікову категорію до дорослих. Я закінчив U23. Це були мої останні змагання. І цілі на цей сезон – це там попасти до дорослої збірної, щоб поїхати на чемпіонат Європи по дорослим та чемпіонат світу. Якщо брати довгостроково, то це підготовка до Олімпіади у Лос-Анджелесі. Ось такі дуже амбітні плани, дійсно, з позитивом дивитись, крокуєте вперед. Чи якісь є, виникають складнощі з тренуваннями, можливо, там тривоги, укриття, відключення світла? Складно вам готуватись? Так. Відключення світла багато є, дуже сильно б'є. Але там завдяки тому, що є генератор, типу, це є освітлення, це слава Богу. Якщо казати фінансово, доволі таки складно. Хотілося б, щоб більше підтримувався спорт, тому що фехтування не дуже там популярне без спорту, дуже складно знайти собі якусь рекламу, щоб хоч якось типу виживати. Нам ще повезло. У нас є спонсор, і ми йому дуже благодарні. Так, завдяки таким людям, так, ви можете здобувати нові перемоги. Так, ці медалі теж завдяки спонсору. Що наостанок можете побажати новачкам у вашому виді спорту, у фехтуванні на шпагах? Я б хотіла побажати, щоб не якось не розстраюватися через якісь дрібниці. Якусь там, або можливо перемога, або поразка якась, бо у цьому виді треба розуміти та вміти програвати та вигравати, бо це дуже важлива складова, бо це єдиноборство, і без цього тут ніяк. По-перше, я хочу сказати, хейтерів буде багато. Буде завжди, коли ти будеш там виділятися із сірої маси, тебе завжди будуть там пригнічувати, казати там, та ти ніхто, що ти там бажаєш, типу, все одно треба йти до своєї мети. І я обіцяю, типу, через деякий час оці люди, які тебе хейтили, будуть підбігати до тебе і жати отак руку. Михайло Краснюк, здравствуйте, наприклад, і так далі. Тобто йти до своєї цілі, не дивлячись ні на що, ні на яких хейтерів. Вірити в себе, так, вірити свої можливості, себе. Свої сили. Дякую вам, віримо і у вас, бажаємо ще більше вам перемог і нових здобутків у вашому спорті. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про досягнення дніпровських спортсменів у фехтуванні на шпагах. В гостях нашої студії були вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 Михайло Краснюк та Марія Середа. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tvmedia/відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.